фермери, перевізники польські займаються шантажем. Шантажем Єврокомісії для того, щоб вирішити більшість своїх проблем. Потрібно просто пам'ятати про те, що агробізнес, в основному агробізнес, фермерський бізнес в Європі, це давно не про вирощування певних культур, а це все ж таки в більшій мірі про дотації. Ми ж пам'ятаємо, що до 70% фермерського господарства в Європі, там достатньо вже довгий час, це величезні дотації, які виділяла Єврокомісія для підтримки фермерських господарств. А відповідно, якщо той чи інший фермер, якому зменшили там ці дотації, скільки завгодно буде ходити біля приміщення Єврокомісії з плакатами, ще з чимсь, відповідно, ну це скоріше за все не буде абсолютно ніякої реакції. Або якщо вони використовують ситуацію в Україні, блокуючи кордон, відповідно вони просто змушують Єврокомісію піти на ті умови, які їм цікаві, які їм необхідні. А взагалі, коли ми говоримо про рівень дотацій фермерських господарств в Європі, це порядка 100 мільярдів євро. Тому фактично це величезна сума. Тому фактично, ще раз кажу, ті, хто бастують, так звано бастують, вони просто використовують достатньо суттєву, достатньо чутливу ситуацію на кордоні з Україною для своїх власних фінансових інтересів. Сказати, скільки це може часу бути, коли це може відбутися. Тобто на сьогоднішній день йдуть політичні торги. Тому, ну, насправді, перепрошую, там займатися вгадуванням я точно не буду. А насправді, як на мій погляд, просто потрібно знаходити інші маршрути і знаходити інших партнерів, які є більш поміркованими в цьому відношенні і для яких гроші є не все в цьому світі, а все ж таки, ну, для них головне – це певні демократичні принципи, яким вони нас достатньо довго вчили. Ми пам'ятаємо, що там та сама Румунія будує шаленими темпами в три зміни величезний автобан багатополосний в Україну, тому що відчуває в цьому необхідність, потребу і смак великих грошей. Тому в даному випадку, якщо Польща безпеково для нас дуже важливо, тому що через неї йде велика кількість військового постачання, то в економічному плані, особливо там фермерські продукція, я думаю, що ми можемо просто знаходити інші шляхи, інших партнерів, з якими ми будемо співпрацювати. А ну, тут Україна має все-таки жорстко відповідати на такі речі, зважаючи на те, що ми дійсно в стані війни, і ми дуже сильно залежимо від Польщі. Давайте нагадаємо собі одну просту істину, якщо Польща там до війни була десь там 15-16 в, скажімо, по відношенню в товарообігу з Україною, то на сьогоднішній день вона на другому місці. І саме головне, що, скажімо так, не продукти харчування є там основним, а для нас критично важливо, щоб через Польщу йшло паливо. Це прекрасно розуміємо, це десь порядка 50% всього товарообігу на сьогоднішній день з Польщею, і інші товари, які дійсно критичні для забезпечення обороноздатності нашої країни. Це може бути, знову ж таки, відновлення квотування. Ми чітко пам'ятаємо, що в 2014 році, коли ми дуже прагнули підписати певні домовленості з Євросоюзом, ми підписали такий документ, який там називався документ про вільну торгівлю. Не знаю, що там було вільного в цьому документі, який був на той час підписаний, тому що ми пам'ятаємо, що на основні наші продукти, які експортувалися, наприклад, сільського господарства, квоти були там 1-3%, 4% від всього того, що ми виробляли. А відповідно, ті самі поляки, вони звикли до цього, що вони абсолютно безперешкодно можуть поставляти всю свою продукцію до нас в Україну і торгувати, і фактично вимивати кошти з України у власну країну, а ми були обмежені. Відповідно, от таких обмежень вони добиваються на сьогоднішній день. Тобто фактично ми говоримо про абсолютно неконкурентну боротьбу. Тому якщо наш уряд піде на те, щоб з Польщею якісь підписати особливі домовленості про те, що
бо буде зменшене, ну скажімо, буде введене квотування експорту на українську продукцію, можливо, це вирішить ситуацію. Але насправді, на мій погляд, все ж таки, вони в більшій мірі, ці протестувальники, вони, скажімо так, вимагають виконання певних домовленостей від Європейської комісії. А Україна є просто приводом, і Україна є інструментом, таким чутливим інструментом, на який можна давити, щоб вибивати ті субсидії, дотації, які Єврокомісія їм почала зменшувати протягом останніх років. Те, що ми бачимо з вами кадри висипаного українського зерна з вагонів, це, ну, таке нелюдське поводження і взагалі нелюдське відношення до праці українських фермерів зі сторони певних, умовно кажучи, польських колег. Ті, хто по-справжньому вирощують зерно, ніколи собі в житті не дозволять, навіть якщо воно вирощене не тобою, взяти і висипати його на землю. Це по-перше. З іншої сторони, тут ще потрібно дійсно розібратися, кому буде нанесена шкода. Великі трейдери, наприклад, зернові, вони автомобільним транспортом українські не перевозять. Вони перевозять це залізницею. Слава Богу, на залізниці поки що все йде абсолютно безперешкодно. Тобто, фактично, шкода основна наноситься малим фермерам з України, які таким чином, для того, щоб здешевити логістику, транспортують своє зерно через Польщу. Не в саму Польщу, а через Польщу. Це раз. Друге. Тут треба ще дуже добре дивитись математику і підписані домовленості. Скоріше за все ж таки, ці вантажі були застраховані. Це перше. Далі. В більшій мірі вірогідності перевезення здійснювалися саме польськими перевізниками, в дуже великій мірі. Відповідно, шкода може бути нанесена не українським фермерам, а польським перевізникам і польським страховим компаніям. Тому певні ці протестувальники, вони можуть наносити фінансові збитки саме, власне, польській стороні. Як пояснити те, що там певні речі відбуваються між Польщею, Білорусією? Знаєте, я б не в даному випадку не тільки на Польщу звертав би увагу, а давайте будемо говорити про те, що в багатьох європейських країнах, в тої самої Туреччини, наприклад, за ці два роки суттєво зріс товарообіг з Російською Федерацією. Тобто, як я завжди кажу, демократичні принципи демократичними принципами, а гроші залишаються грошима. Тому ця от політика подвійних стандартів, на жаль, і в європейських, і в інших партнерів, вона, на жаль, присутня. Тому в даному випадку Україні потрібно в своїй міжнародній політиці на цьому наголошувати, це показувати, не боятися це показувати і говорити про те, що все ж таки Україна, перш за все, захищає безпеку Європи в цілому. І якщо хтось з європейських партнерів чи з польських фермерів думає, що російські бомби не будуть падати чи ракети на їхні домівки, я думаю, що вони дуже сильно помиляються.